Я бачу Україну успішною, вільною, щасливою, багатою, сильним, глобальним игроком на мировой арене. Страною, которой ми зможемо гордитися, яка є гаванню для талантів. Де люди можуть зробити щось нове. With a lot of young people generating very creative ideas. And particularly there will be happiness. Реально крутою державою. Мені здається, вони будуть набагато молодші. Сміливі, відважні. Вони не будуть боятися використовувати можливості, шанси, які перед ними відкриваються. Вони мають бути інноваційними. Приданими Україні. Патріоти. The entrepreneurs of the future will not have time, too much time to think about what they are going to do. Have a courage, be bold. Вони будуть багато працювати. І вони будуть якимись такими космічними. Постійно мотивувати себе і своїх колег. Відбір персоналу десь на Марсі. А можливо, якийсь креативний на стику HR і IT? Я дуже великий фанат освітніх проєктів, і я би цим зайнявся. Control devices by the power of the thought. Я би відкрив любую книгу Айзека Азімова або будь-якого фантаста, вибрав би перечень тих технологій, яких ще немає, і створив би її. Банк і рок-н-рол. Що він був?